Сьогодні ми проведемо експеримент, результат якого мене саму дуже зацікавив. У мене є 2 какао. Перше коштує відносно недорого. І таке чи подібне какао можна знайти майже в кожному магазині. Друге – професійне какао для кондитерів, яке коштує в 2 рази дорожче. Але ось питання. Чи справді дороге какао робить бісквіт кращим? Чи це просто маркетинг? Можливо, після випікання вони будуть абсолютно однаковими. А можливо, різниця настільки велика, що її відчує навіть людина без досвіду. Сьогодні ми перевіримо це і дізнаємося разом. Привіт! Мене звати Лана, і сьогодні ми приготуємо 2 абсолютно однакові шоколадні бісквіти. Однакові яйця, однакова технологія і рецепт, однакова форма і однакова температура випікання. Є тільки одна різниця – какао. А наприкінці відео порівняємо їх колір, структуру, вологість, а найголовніше – смак. Але перш ніж починати випікання, давайте розберемося, що таке какао взагалі? І чому один порошок може коштувати в кілька разів дорожче за інший? Усе починається на какао-дереві. Після дозрівання великі плоди зрізають вручну. Усередині кожного плоду знаходяться какао-боби, і саме з них у майбутньому і виготовляють какао. Боби одразу після вилучення з плодів поміщають у спеціальні дерев'яні ящики для ферментації, де під дією природних дріжджів і бактерій починається складний біохімічний процес. Температура всередині може підніматися до 45-50 градусів. Саме під час ферментації формуються майбутні шоколадні аромати та смак какао. Без цього етапу шоколад просто не мав би знайомого нам смаку. Після ферментації боби сушать під сонцем або у спеціальних сушарках. Під час сушіння з них випаровується зайва волога, а смак стає більш концентрованим. Далі боби обсмажують. Саме обсмажування посилює шоколадний аромат, робить смак більш насиченим і готує боби до подальшої переробки. Після сушіння боби потрібно подрібнити. Під час подрібнення виділяється природний жир, тому суха крихта поступово перетворюється на густу шоколадну масу. Потім цю масу пресують і у результаті отримують 2 основні продукти. Какао-масло – це цінний рослинний жир, який використовується для виготовлення шоколаду, і какао-жмих – тверда частина, яку після додаткового подрібнення перетворюють на какао-порошок. Але на цьому виробництво не завжди завершується. Частину какао додатково обробляють лужними розчинами. Цей процес називається алкалізацією. Після нього какао стає менш кислим, набуває темнішого кольору, краще розчиняється і має більш м'який шоколадний смак. Саме тому більшість какао, яке ми бачимо в магазинах і використовуємо для шоколадних бісквітів, є алкалізованим. Ось так виглядає натуральне неалкалізоване какао. Його легко впізнати за світлішим кольором. Воно зберігає природну кислотність і має більш виражені фруктові та ягідні нотки. Таке какао часто використовують для напоїв та спеціалізованих рецептів. А ось для класичних шоколадних бісквітів кондитери значно частіше обирають алкалізоване какао. Саме тому сьогодні ми будемо випікати з 2 видів алкалізованого какао. Наше перше какао має жирність 10-12%. Це типовий варіант, який найчастіше можна зустріти в магазинах, бо воно має значно темніший колір, ніж натуральне неалкалізоване. Друге какао має підвищений вміст жиру – аж 22-24%. І саме тут ховається головна різниця. Під час виробництва частину какао-масла виділяють пресуванням. Чим більше масла видалили, тим менш жирним буде готовий порошок. І навпаки, чим більше натурального какао-масла залишилося в порошку, тим вища його жирність. А разом із жиром ми отримуємо більше смаку, більше аромату і потенційно більш ніжну структуру готового бісквіту. Але чи дійсно це буде помітно після випікання? Зараз ми це перевіримо. Для обох бісквітів використовуємо однаковий рецепт. 4 яйця, 120 г цукру, 90 г борошна, 10 г картопляного крохмалю, 20 г какао. Оскільки маса на бісквіт готується відносно швидко, дуже раджу одразу увімкнути духовку на розігрів, щоб коли прийде час випікати бісквіт, духовка вже мала необхідні 160-170 градусів, бо інакше ризикуємо отримати осівшу піну. Збиваємо яйця кімнатної температури з цукром до пишної світлої маси. Час може відрізнятися в залежності від об'єму чи типу міксера, тож орієнтуйтеся на масу.
Вона повинна значно збільшитись в об'ємі і стати як густа піна. Саме ця піна буде отримувати повітря і забезпечить підйом бисквіта без додаткових розпушувачів. Поки маса збивається, готуємо сухі інгредієнти. Просіюємо борошно, крохмаль і какао. Просіювання не лише прибирає грудочки. Під час цього процесу сухі інгредієнти насичуються повітрям і рівномірніше розподіляються у майбутньому тісті. Наша піна готова. Забираємо чашу від міксера і акуратно вводимо сухі інгредієнти у 2 етапи. У шоколадному бисквіті какао працює як наповнювач, так само як мак, горіхи чи кокосова стружка. Тому воно не лише додає смак, а й впливає на структуру тіста. Тож до змішування інгредієнтів на цьому етапі потрібно віднестися з максимальною відповідальністю, адже поспіхом вимішане тісто втрачає повітря, бульбашки піни лопаються і бисквіт осідає. То, щоб такого не сталося, вимішуйте масу спокійними рухами, знизу вгору, 20-30 секунд. Готову масу виливаємо до форми. Пам'ятайте, що під час випікання наш бисквіт буде продовжувати збільшуватися в об'ємі і рости, тож залишайте достатньо місця для цього. Відправляємо в духовку на 30 хвилин і чекаємо на результат. Готовність бисквіту перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо паличка має сліди тіста і відчувається вологою, бисквіт краще потримати ще кілька хвилин. Якщо ж паличка суха і чиста, бисквіт готовий. Даємо бисквіту трохи стабілізуватись у вимкненій духовці з привідкритими дверцятами. А ми тим часом приступаємо до другого бисквіту. Оскільки технологічний процес абсолютно ідентичний, я не буду марнувати вашого часу, і ми одразу перейдемо до порівняння. Тож тепер найцікавіше, чи побачимо ми різницю після випікання? Бисквіти готові, і якщо чесно, вже зараз ситуація виглядає дуже несподівано. Тому що візуально наші 2 бисквіти майже однакові. Колір практично не відрізняється, висота дуже схожа, поверхня теж виглядає майже однаково. Якщо поставити їх поруч, більшість людей навряд чи зможе відразу визначити, де дороге какао, а де звичайне. То поки що виникає логічне питання. А навіщо тоді платити більше? Розрізаємо бисквіти на коржі однакової товщини за допомогою струни. І тут знову сюрприз. Структура дуже схожа, пористість дуже схожа, колір усередині теж майже однаковий. Якщо оцінювати лише зовнішній вигляд, переможця знайти складно. Тож в чому різниця? Але тепер переходимо до того, що камера не може передати повністю – до смаку. І ось тут різниця стає очевидною. Бисквіт із звичайного магазинного какао хороший, але він трохи сухіший, смак шоколаду більш стриманий, а післясмак менш виражений. А ось бисквіт із какао жирністю 22-24% зовсім інший. Він здається більш ніжним, більш вологим, більш пружним. А найголовніше, має значно яскравіший шоколадний смак. Також різниця відчувається тактильно. Бисквіт із магазинного какао більш легкий і рихлий, в той час як бисквіт із какао з більшим вмістом жиру відчувається більш важким, мокрішим і стабільнішим. Тобто найцікавіше те, що різниці майже не видно очима, її потрібно відчути. Саме тому багато професійних кондитерів готові платити більше за якісне какао. Не за колір, не за висоту бисквіта, а за смак і текстуру. Тож, якщо вам потрібен просто хороший шоколадний бисквіт, звичайне алкалізоване какао цілком порається із завданням. Але якщо хочете отримати максимально насичений шоколадний смак і ніжну структуру, якісне какао з високою жирністю дійсно дає відчутну різницю. Маю надію, що вам був корисний мій сьогоднішній експеримент. Напишіть у коментарях, а яке какао використовуєте ви? І чи готові ви переплачувати за інгредієнт, різниця якого майже непомітна ззовні, але дуже добре відчувається на смак? Не бійтесь експериментувати. Пам'ятайте, це простіше, ніж здається. До зустрічі!